Доброго дня, я судовий коментатор, адвокат Віктор Пальнюк. З позовом до суду звернувся Хижий Володимир Миколайович, який оскаржує наказ міністра оборони України про його звільнення за систематичне невиконання умов контракту. Просить поновити на посаді заступника начальника Генерального штабу та стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу. За 3 місяці на нього накладено 4 дисциплінарні стягнення. Основною проблемою, яку мені інкримінують, в тому, що я не відбив ці 4 стягнення. Хочу довести до присутніх тут, що чому я їх не відбив. Я розумів, що це хибна позиція, але я ізначально на неї пішов. Причина тільки в одному. Якщо б я, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу, почав оскаржувати, три рази в півдня скарги, стягнення, які на мене вішалися, я подав би дурний приклад отут присутнім офіцерам і солдатам, які знаходяться в зоні АТО, і кожен би після цього почав би займатися цим самим. Оскільки судом не встановлено, чи відносяться до порушень військової дисципліни стягнення, справа слухається по другому колу. В суді апеляційної інстанції представник позивача заявив клопотання про долучення доказу письмового науково-правової експертизи. Представники відповідачів заперечили проти такого долучення та вказали, що установа, яка проводила експертизу, не є експертною установою, а навчальним закладом. Саме суд ухвалою призначає експертизу та встановлює питання, які виносяться на розгляд експерту. І також, що в своїй діяльності експерт керується законом України про судову експертизу. Суд задоволив клопотання, однак вказав, що надасть оцінку такому доказу в нарадчій кімнаті. Колега суддю порадовчись ухвалила дане клопотання задовільнити. Науково-правову експертизу від 5.09.2014 року висновок вказаної експертизи приєднати до матеріалів справи, надати оцінку в нарадчій кімнаті з приводу, зокрема, належності та допустимості вказаної експертизи. Питання додати експертизи. 5.09.14. Як експертиза 14-го року впливає на право відносини, які виникли в 16-му? Питання риторичне. Представник позивача вказав, що позивач не здійснював систематичне невиконання умов контракту, оскільки він не здійснював порушень військової дисципліни. Також вказано, що відсутній термін несення військової дисципліни. Приходимо до висновку, що правилами несення внутрішньої служби являються правила, які визначають конкретні обов'язки військовослужбовця, звертаю вашу увагу, саме під час несення внутрішньої служби щодо дотримання правил внутрішнього порядку у військовій частині та її підрозділів, це частина 2 статуту, та при бойовому чергуванні несення служби, внутрішньої служби в парках під час розташування військ на полігонах та їх перевезень. Військова дисципліна – це виконання посадовою особою своїх обов'язків під час несення служби. У статуті внутрішньої служби вказано, що саме внутрішня служба здійснюється з метою підтримання порядку та військової дисципліни. У вступній частині статуту вказано, що права та обов'язки, не визначені статутом, визначаються положеннями. В положенні про Генеральний штаб Збройних сил України зазначено, що начальник Генерального штабу Збройних сил України має заступників, які призначаються та звільняються з посади згідно закону. Відповідно до положення про проходження громадянами України військової служби, вказано, що у військових званнях до генерал-лейтенанта включно, за всіма підставами, звільнення здійснює міністр оборони України. Фактично у своєму виступі позивач визнав, що свідомо не порушував, точніше не оскаржував дисциплінарні стягнення, строк оскарження яких 1 місяць.
Колего, апеляційну скаргу теж Володимира Миколаївича залишити без задоволення постанови Вінницького окружного адміністративного суду від 16 червня 2017 року без змін. Ухвала суду набирає законний силу з моменту проголошення, може бути оскаржено в офіційному порядку згідно статті 212 КАЗ України та складено в повному обсязі протягом 5 днів. Головуючий суддя підписи свого засідання оголошується закінченим. Якщо у вас є питання, прошу залишати їх під коментарем. Ми будемо слідкувати за розвитком справи надалі. Дякую.